Блять, ви на каналі Андрій Шоу ТВ, і як я казав, ми приїхали в Турцію. Дайте я вам покажу всю тут свого і свого оператора Міні. Оператор. Да. Чекай. Я Кирилл. Да, він Кирилл, от туди я вам його покажу. Ой. Так, у нас є верхній поверх. І гнейки на ньому можна бачиш. Да, ну це пентхаус. Пентхаус. Це я таки наш номерний. Ідемо, вийдемо, покажемо. Тут ми спим. Андрій. Чекай. От у нас, виходить, у нас таке, виходить. От телек такий. Виходить. Бекон. Оператор каже, виходить. Чекай. От я сам знімаю. Привіт! А де буде оператор? Так, добре, я виходжу. Де буде оператор? Та не командуй мені, мій планшет. Ми виходимо на балкон, от такий от балкон і... Капець, як кльово у нас вид. Просто все видно, гляньте. Але, звісно, тут дуже глибоко. О, смотрите, який Бентлі їде. Смотрите, Бентлі їде. Феррарі. Джіп Феррарі. От там от, коротше, пляжики всякі. Так, зараз я вам бігом поставлю на паузу. І ми вернемося. Я вам покажу верхню частину. Цього всього приколу. Я поки ставлю на паузу. Так, і ми вертаємося з паузи, і ми йдемо піднімати наверх. Ти мусор за собою треба викидати. Ми подивилися, от. От така ванна в кільо. Це ваш оператор поснімав з самого начала. Непонятненька штука. Лешка. Возьми ту штуку. Да. Сними. Знаешь, оператор дуже балується, да? Телевизор, всякие такие стильчики. Диванчики. В принципе, однаково. Я за вами показати, як мене таке виглядає. Це верхній повер. Дивіться, тут оцих чотири кутка, дуже багато місця. Але внизу більше місця в туалеті. Так. Так. А, блін, на зарядку наступив. Так. Пока! Нічка. Шпаргалка. Ось такі двері. Можу по-перше подивитися всю евакуацію. Сходи наверх. І всередині цих штук нічого нема. Він так штукає. Ну, що ти сказав? Всередині цих пластин, ну, цих коробок нічого нема. Да? Сорі, я ногой дару. Не получається новий. Так. Стой, поставлю пол. Открывай! Стоп. Так, от наша ванна. Ми не пішли, відкриваємо її. Щоб покормити, так сушиться, так? Темно. Ну, блін, він вискочив. Я світло забув включити, так. Кльовий умивальник, фен же є перед нами. От такий умивальник прикольний. Не прикольно, знаєте? Вот так. Туалет кльовий, дуже така з кнопкою, найлучше, ніж в Кирилла. Ванна огромезна прям. Просто огромезна ванна. То есть душ. Огромезна. Так, все, погнали, чувак. Ну. А, можна вийти? Да. Куда? Показати там. Ну, то дивись, тільки ж дивуйтеся. Дуйся, не тапки. Так. От двері наші. Ну все, будемо заканчувати. Так, ну все, я показав там. Ми будемо закінчувати.